Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Країни, що допомагають Росії обходити санкції – злочинці, заявляє президент Володимир Зеленський. Чи можливо перекрити кисень економіці країни-агресорки, ну а головне – її військово-промисловому комплексу? Які наші перспективи щодо отримання допомоги від західних партнерів? Про це поговоримо з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Отже, насамперед не можу не оминути питання про щодо трагедії на Харківщині. От за попередніми даними, били росіяни ракетою «Іскандер». І от раніше західні ЗМІ неодноразово повідомляли, що чіпи і мікросхеми з Заходу досі потрапляють до російських ракет. Як цьому можна протистояти? Ну, абсолютно зрозуміло, що санкції не працюють так, як нам би хотілося з вами, тому що компанії, які постачають, вони ж не напряму постачають, навіть якщо це приватні компанії. Я залишу, до речі, за дужками компанії, які взагалі абсолютно чітко, свідомо працюють на споживчому ринку Російської Федерації, фінансують бюджет Росії через податки. І безумовно, безпосередньо третина бюджету, до речі, це 11 трильйонів рублів, використовується на мілітарні складові. І безумовно, ці компанії, західні компанії, ще раз підкреслю, білі, працюють на споживчому ринку. І таким чином за їх податки свідомо Росія купляє зброю, якою нас атакує. Є інша складова, приватні компанії, які напряму, наприклад, ті чи інші електронні прилади не продають в Росію, але через там третю, четверту фірму, вони продають їх до Російської Федерації, вони попадають туди. Щодо цього? До цього можна ставитись тільки негативно. І треба робити три речі. Перше, це треба шукати варіанти іншого юридичного статусу для країни під назвою Російська Федерація. Це не обов'язково може бути відразу статус країна-терорист, бо, ну, безумовно, це був би файний статус для країни, яка, безумовно, є терористичною, але можна шукати інші статуси, які будуть обмежувати право будь-яких компаній, навіть тих країн, які не доєднались до санкцій, мати певні юридичні проблеми чи мати там вторинні санкції і так далі. Друга складова – це знову ж таки публічно говорити про компанії, чіпи яких чи там інші складові використовуються в збройній техніці Російської Федерації, безумовно, починати називати ці компанії публічно, проводити певні юридичні дії по відношенню до цих компаній, накладати на них незалежно від того, яким чином їх продукція попала в країну під назвою Російська Федерація, накладати вже безпосередні санкції. Ну і третя складова, безумовно, треба щодо фінансування Росії, безумовно, треба спочатку прибрати можливість працювати на російських ринках тим чи іншим компаніям. Ну, це три складові, які треба робити, і, безумовно, про це треба говорити на різних майданчиках. До речі, нагадаю, 12-й пакет санкцій десь більше 9 місяців обговорюється, і досі ще є там теоретично не до кінця спакованим, мається на увазі наших партнерів і так далі. Це говорить про те, що і давайте ще більше говорити, наприклад, про нафтогазовий сектор. Так, з газом там трошки розібрались. В Європі сьогодні немає монополії Росії на постачання газу як такого. Але ви знаєте, ви ж пам'ятаєте, напередодні війни казали, що це взагалі жах, якщо в Росії не буде постачати газу, то Європа не зможе забезпечити себе. Сьогодні, наприклад, на 96% вже все, що потрібно, є в сховищах європейських країн. І щодо підготовки до зими, вони вже її там з темпами раніше, ніж навіть в минулому чи позаминулому році проходять. Але є така складова, як нафта російська, яка абсолютно нормально продається на глобальних ринках і так далі. Є оце якесь дивне квотування, яке там, ну, ціноутворення дивне, яке дозволяє Росії отримувати надприбутки, тому що вона збільшує продаж нафти опосередковано в будь-які країни через країни, які є нейтральними і так далі. Це складне питання. Це питання того, що відірвати російську економіку від глобальної економіки з урахуванням того, що Росія достатньо довго інвестувала корупційні можливості інтегруватись в глобальні економічні процеси. І вона є невід'ємною частиною певної низки сірих, величезних сірих обсягів грошей, які циркулюють в глобальній економіці. Це, знаєте, це мені нагадує, коли говорять про корупцію, говорять, от Україна, це, ну, там є велика потужна корупція, і це заважає Україні бути більш ефективною державою.
швидко просуватись там по шляху, наприклад, інтеграції до єдиного європейського економічного простору і так далі. Але в мене питання, а взагалі корупція тільки в Україні є, чи вона є складовою глобальної економіки, яка, до речі, і не дозволяє повністю виділити в окремий напрямок російську економіку, закрити її там, ізолювати, позбавити достатньо суттєвих ресурсів і таким чином пришвидшити фіналізацію війни? Риторичне питання, ви розумієте відповідь. Абсолютно точно. Немає що додати до нього. Ну, тим не менше, і санкції, і посилення ППО, і захист зернового коридору – все це обговорювали сьогодні на саміті Європейського політичного співтовариства. А як розцінюють результати цього саміту в Офісі президента першого дня? По-перше, перша оцінка, безумовно, це вкрай позитивно, тому що є конкретно безпосереднє розуміння, що Росія в цій війні на цьому етапі знову ж таки буде пробувати використовувати ракетні технології, дронові технології для атаки і критичної інфраструктури, і цивільного населення, і те, що ви говорите про Харків, і те, що ви говорите про Харківську область, і те, що ми бачимо з вами в Херсоні, там лікарня була атакована і так далі. Це говорить про те, що потрібно збільшити саме захист неба як такого, закрити системами про ПВО додатково. І безумовно є відповідні конкретні вже домовленості з низкою країн. Не будемо про це говорити зараз детально, тому що якраз логістику президенти проговорює на двосторонніх зустрічах. Це є системи, які працюють по балістиці і по надзвуку, такі як Петріоти, тому що вони вміють з цим працювати. Це й додаткові мобільні системи, такі як Гепарди чи Вампіри, які працюють безпосередньо проти дронів. І так далі. Це перша складова. Друга складова, безумовно, це додаткові ресурсні можливості, в тому числі інструментальні можливості для енергетичної системи, для енергетичної інфраструктури України. Це теж другий пріоритет, який ми знаємо і розуміємо щодо етапу війни як такого. Ну і безумовно, ви ж бачили, з яким натхненням йдуть двосторонні зустрічі, як люди зустрічають і президента, і відповідно в рамках цих двосторонніх зустрічей вони відкрито говорять, що Україна має отримати такі-то види додаткових інструментальних ресурсів і щодо ведення війни, і щодо ведення наступальної кооперації, і щодо знищення російської спроможності вести оборонну війну, і щодо, безумовно, закритого неба над Україною. Пане Михайло, російська пропаганда зараз активно ширить повідомлення про начебто послаблення Заходу, його втому від війни. І вони, до речі, дуже добре для Росії лягають на оце новинне тло. Ми бачимо і певні негаразди, умовно негаразди в американському складності, в американському конгресі. І британці кажуть, що вичерпуються запаси. Як протистояти цим меседжам? Ну, яка позиція ЄС щодо війни в Україні насправді? Іронічно протистояти, це ж Росія, вона абсолютно буде говорити максимально брехливу інформацію, масштабувати і розповсюджувати і так далі. Давайте щодо того, що відбувається в країнах-партнерах. Це ж демократія, це ж не авторитарні країни. Безумовно, там є внутрішні дискусії, безумовно, там є виборчі процеси. Безумовно, ці процеси так чи інакше впливають на коментарійну складову щодо війни в Україні. Але є жорстка позиція, і пан Байден про це неодноразово вже казав, і навіть буквально сьогодні вчора про це говорить. Незалежно від того, що відбувається в Конгресі, чи незалежно від того, якою гострою є політична дискусія в Сполучених Штатах, в будь-якому випадку Україна буде отримати необхідний інструмент. Це перше. Друга складова, і це про це говорить і пан Столтенберг, і пан Борель, щодо європейської спільної підтримки. Безумовно, Європа сьогодні додатково інвестує у військове виробництво. Безумовно, Європа сьогодні пробує побудувати військове співробітництво з Україною. Ви пам'ятаєте форум оборонних індустрій, вже є певні контракти для того, щоб вдовго грати з точки зору воєнного виробництва як такого. І безумовно, Європа буде додатково шукати можливості, спроможності надавати нам інструменти. Я ще раз хочу сказати і наголосити, наприклад, беремо будь-яку країну, де йдуть там парламентські вибори, наприклад, там перемагає одна партія чи інша партія, і в публічному дискурсі може бути, давайте там трошки менше допомагати Україні, чи давайте шукати якісь там дипломатичні шляхи врегулювання. Але ні, суспільства багатьох європейських
північноамериканських країн чітко розуміє, що в цій війні вже точка повернення пройдена, її немає. Російська Федерація не є країною, з якою можна домовитись про щось, і вона буде виконувати це. Росія, якщо не програє війну, навпаки, вона буде інвестувати в нестабільність, в тому числі на європейському континенті, в злам безпекових контурів, безпекової архітектури як такої, буде інвестувати безпосередньо в ультраправі, ультраліві партії, буде створювати величезну політичну напругу в низці країн, буде вкладатись в великі пропагандистські програми. Ну, тобто вона буде створювати неможливість демократії домінувати в сучасному світі, неможливість домінувати іншим типом управління, ніж ті, до яких звикли в Російській Федерації. Тому очевидно, що сьогодні треба навпаки збільшувати допомогу Україні. Так, є певні дискусії, ще раз хочу сказати, і дійсно подекуди в тих чи інших країнах в рамках цих внутрішніх дискусій, внутрішньополітичних дискусій, там лунають різні пропозиції, але це не стосується того, як буде фіналізована ця війна. На сьогоднішній день я зафіксую три позиції. Перше, Російська Федерація не є договороспроможною країною. Домовитись з нею про щось неможливо. Там немає еліти, яка є відповідальною і яка може втримати своє слово. Друга складова. Безумовно, треба інвестувати, і сьогодні інвестують у військове виробництво, у змінення пріоритетів в цьому виробництві, в накопичення відповідних видів. В накопичення відповідних видів зброї, які на цьому етапі війни є вкрай важливими. Це дрони, дальнобійні ракети, ті ж снаряди, бронетехніка, логістика, як така ремонтна і тому подібне. І третя складова. Ніхто не буде змушувати Україну якось інакше дивитись на цю війну після 19 місяців безпосередньо бойових дій з урахуванням того, що Росія сюди прийшла не захопити маленьку частку території, а саме знищити українство як таке і людей України, українців, які дивляться взагалі інакше на те, як треба жити, які правила життя мають бути, і відповідно знищити українську державу. Тобто ця війна не про там території в обмін на мир, як це було в 2014 році. Ця війна, відповідно, чи будете ви жити, чи ви не будете жити. І наші партнери цього свідомі, тому будуть в повному обсязі і фінансово, і консультативно, і інформаційно, і тим більше в військовому сенсі допомагати Україні. Пане Михайло, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час, за невелику долю оптимізму стриманого. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента. Дякую вам. На все добре. Дякую.